А сьогодні є, як сказав Ігор Вікторович, є проект. Проект такої мапи, нам його демонстрували. Але я вам скажу, щоб ефективно і надали саме на доопрацювання адміністраціям це, щоб вона ефективно, скажімо, виглядала і працювала, для цього, скажімо, треба створити базовий рівень. Для цього базового рівня – це є об'єднані територіальні громади. Це є перспективний план. На що ми будемо його накладати? Тобто, він, звичайно, він недоопрацьований, тобто є якийсь рік. Але щоб він був дійсно якісний, ми повинні розуміти, куди ми його накладуємо, на які громади. Сьогодні у нас, я скажу, ну, як такого плану нема. Тобто на що його сьогодні тримати орієнтир? Сьогодні такого орієнтира нема. Тому сьогодні я ж говорю, що дуже було важливо все ж таки прийняти цей перспективний план. Як говорив Олександр Миколайович, да, там хтось обвинувачує, що віддати депутатів, щоб вони поділили. Я вам кажу, що деякі депутати так і роблять. Правильно дуже, бо вони діють. Вони просто ділять територію. І, ну, сьогодні дико чути, там, знаєте, от там, яке ви маєте право там лізти там, в мій район. Чи це район? Ну, якийсь, ну, нечесно. Не дамо там розірвати район. Якщо громада вирішила, вона поїхала в сусідню ОТГ, вона подивилась, як там живуть люди, як живуть вони, то вона, звичайно, приймає рішення. А їй просто не дають. Пропозиції до того, щоб сформувати перспективний план, це ж на сьогоднішній день. Це ж не останні навіть 3 місяці, як було запропоновано з приходом нового губернатора Юрія Гусєва. Він сказав, що так, продовжимо децентралізацію, будь ласка, включайте всі обласні депутати, народні депутати, органи місцевого самоврядування, прийміть рішення, тому що, ну, є логічним завершення цієї, скажімо, реформи. І щоб за нас не прийняли хтось рішення десь там в Києві, в міністерстві, і не вирішили за це народні депутати, ми маємо, скажімо, спільно об'єднатися і вийти до всіх з єдиним рішенням. Щоб це було рішення саме громад, а не хтось за них вирішив. Але не якось ми не можемо домовити. Сьогодні я розумію, що рішення Ради так важливо. Але є, я вам скажу, що скільки б ми це не робили, завжди, ну, тут знайдеться якась окрема думка, яка згодна з усім. На сьогодні є рішення сільських рад, які це поприймали, які кажуть, ми взагалі не хочемо приймати участь в централізації. Ну, вони є. Ну, тобто, ну, але, ну, ну, не можемо ми, скажімо, орієнтуватись на меншість. Так? Тобто є якісь окремі думки, але приймає все ж таки більшість сьогодні. Є рішення, так, ну, як вже казав Олександр Миколаївич, по Білозерському району, та Інгулецька прийняла рішення, вона хоче до міста Херсона. Ну, я поважаю їхнє рішення. Але, ну, як? Між ними є там Дар'ївка, ну, Микільська, Федорівка, яка бажає там, тобто обговорює сьогодні питання, вона не хоче до міста Херсона, хоче об'єднати свою громаду. Тобто, як от ми врахуємо у всьому цьому думку Інгулецької сільської ради? Ну, тобто, ну, я вибачаюся, але, ну, вона, ну, повинна, я думаю, підтримати все ж таки більшості. Інакше ми просто, ми ці процеси можна ще 20 років їх продовжувати. Будуть виникати якісь думки. Сьогодні я, ну, певністю є просто лобісти чисто своїх політичних якихось інтересів. Ну, так то вже не може бути. Сьогодні громади, вони за всі 1.5 року, знаєте, пройшло зміни, які просто можуть зараз випасти з бюджету. Не те, що там вони не отримують, да, інфраструктурну субвенцію, а взагалі не вийти на прямі міжбюджетні відносини. Розумієте? Це те, що є створене. Тобто було запропоновано, скажімо, оптимальне, я думаю, рішення. Є базовий документ. Це документ 2015 року, який був схвалений обласною радою і затверджений Кабінетом міністрів. За цей час відбулись зміни. Тобто об'єднані громади. Ми їх вносимо, всі ті, що об'єдналися відповідно до рішень, цей перспективний план. Ті, що ні, ми залишаємо в тому варіанті, який був. Ну, депутати з центру також не помогли. Друзі, давайте. Ми зібрали більшого.